друзі, всім привіт! Портал Xport.ua запрошує вас на хокей. Відправляємося до Дружківки, де незабаром розпочнеться другий ігровий день традиційного, уже 9-го за ліком передсезонного турніру Донбас Open Cup, або ж відкритий кубок Донбасу. Гра розпочалася, другий тур. Вже в матчах плей-офф, тому що виконавці є, які можуть розіграти. І зараз бачимо і кидок, і гол! І 1-0, і це Дорофєєв. Тільки-но хотів сказати, що є хокеїсти, які можуть потужно прикластися. І ось вам, будь ласка, не найпотужніший кидок, звичайно, в кар'єрі Дорофєєва, по-моєму, навіть з кистей. Олексій Ворона. Гра продовжується. Дубінін на Денискіна. Той ставить корпус і гол! 1-1. Андрій Денискін зрівнює рахунок. І ось тут уже габарити цього нападника зіграли вирішальну роль. Ну, а зараз контратака може вийти. Каракулька. Кидок і гол! 2-1. Херсон піймав таки на контратаці Кременчук і витиснув із каменя воду, як то кажуть. Зовсім і зовсім небагато цих атак було, але вона стає результативною. Передача на синю лінію, там Макаров, він грає поперек майданчика на Дорофєєва. І кидок Дорофєєва! 3-1! Реалізував Дніпро цю більшість в форматі 5-3. Дорофєєв Білоусов. І це вже 4-1, і це Білоусов. Ну, захисники сьогодні просто рвуть і метають у Дніпра. Але таке враження, що більшість продовжується у Дніпра, тому що шайба ходить по зоні Кременчука. І все це призводить до контратаки! 2-4! І Денискін дубль! Игра была обоюдно острая, и где-то Кременчук владел преимуществом, но мы выстояли и забили свои моменты. Так, ребятам тяжело после вчерашнего вечернего матча, но они достали силы в себе. Там у меня 7 человек выпало из состава, тяжеловатые. Ну, за счет чего? Ну, за счет, наверное, характера. Ну, сегодня само содержание игры мне еще больше понравилось, потому что мы владели инициативой и угрожали, не забили. Ну, как бы опять же, можем где-то сетовать на то, что давно не играли и как бы такие хорошие моменты не использовали. Но в принципе, я доволен. То, что мы в меньшинстве пропустили, надо более самоотверженно играть в такие моменты.